Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. На частині 40-кілометрового відрізку міжнародної траси М-12 почали вкладати асфальт. Майже 50 гектарів поля вигоріло неподалік села Баламутівка Ярмолинецького району унаслідок займання сухостою. З 20 квітня хмельничани платитимуть більше за вивезення твердих побутових відходів. На частині 40-кілометрового відрізку міжнародної траси М-12 почали вкладати асфальт. Після цього перші декілька кілометрів покриття тестуватимуть, розповідає заступник директора китайської фірми-підрядника Цао Джунь. На реконструкцію та будівництво автомобільної дороги від СМТ Голосків до Летичева за контрактом передбачено 38,5 мільйонів доларів. Ці гроші у кредит надав Європейський банк реконструкції та розвитку, каже прес-секретар обласної служби автомобільних доріг Наталя Колодій. Більше розповідає Анастасія Олексюк. Саме так виглядає вкладання асфальту на трасі М-12 поблизу села Голосків. За словами заступника директора з питань матеріалів та техніки фірми-підрядника Цао Джуня, асфальт вкладають пошарово. Ми пошагово робимо. Спочатку земляні роботи, після того вкладаємо шар щебеню. І вже після того вкладаємо асфальт. Цього року ми додали техніку та додали людей. У нас працює китайський та український персонал. Китайського персоналу 100 осіб, а українського – 120. Ми залучили більше 70 одиниць техніки. Після реконструкції та капітального ремонту за проектом на трасі повинна бути трьохсмугова дорога з освітленням та велодоріжками, розповідає прес-секретар служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. На частині буде проведено капітальний ремонт. У межах населених пунктів, тому що дорога проходить через населені пункти, буде проводитися ремонт по існуючій дорозі. А поза межами населених пунктів буде добудовуватися ще третя смуга. Буде влаштовано і освітлення, і велодоріжки, і пішохідні доріжки, і заїзні кишені до автобусних зупинок і майданчик для відпочинку водіїв. На дорозі потрібно встановлювати спеціальні ваги для убезпечення дороги від просідання та ям, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Автомобільні ваги, які будуть перевіряти, чи не їздять вантажні автомобілі з перегрузами, бо саме перегрузи найбільше і руйнують нашу дорогу. Китайський підрядник виграв тендер у 2016 році, каже Наталя Колодій. Фінансує будівництво Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Сказати, скільки коштів вже витрачено на ремонт, Наталя Колодій не може. Каже, цим об'єктом не займаються. Вони запропонували найнижчу ціну, і їх Світовий банк обрав як переможців. Тендер не ми розіграємо. Китайський підрядник зайняв тривалий час, підготовчий процес у них. Минулого року у нас виникла проблема. Ми дуже довго не могли знайти в Україні відповідний ґрунт, кар'єр для будівництва. Держава нам ніяк не допомогла, і знову ж таки в Україні нам не довіряють. Ми працюємо тільки по предоплаті. В Китаї ж все зовсім не так. У нас дуже великі фінансові збитки, але ми зробимо все до кінця. Ми хочемо виконати свою роботу. Стан доріг державного та міжнародного значення, що пролягають через область, задовільний, каже Володимир Огойко. Та додає, капітального ремонту потребують місцеві дороги. Саме між селищами дороги стан дуже поганий. З тих доріг, якими я користуюся, то Кам'янець-Подільський район – не головні вулиці, Донаєвецький район – не головні вулиці і Ярмолинецький район. Контракт на будівництво та реконструкцію закінчується 31 жовтня цього року, каже заступник директора фірми-підрядника. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Майже 50 гектарів поля вигоріло неподалік села Баламутівка Ярмолинецького району внаслідок займання сухостою. Вогонь знищив рослини, які роками вирощували на своїх ділянках жителі екопоселення Славне. Село налічує 12 дворів, площа ділянок кожного – 1-2 гектари, де жителі вирощували екологічно чисті продукти. Наслідки пожежі бачила Леся Боровець. За словами жителів поселення Славне, вогонь поширювався з боку села Баламутівка. Пройшов широкими смугами сухостоєм, знищуючи на своєму шляху дерева, кущі та рослини у полі та на присадибних ділянках. Пожежу гасили власними силами. За словами постраждалої Ніни Вельської, у вогні згоріло 60% площі їхньої ділянки, де росли рідкісні породи дерев та рослин. Загальна площа угідь родини Вельських складає 1,25 гектара. Тут ми вже 7 років чоловіком висаджуємо сад.
плодові дерева, жива ізгородь в нас, сосен, з берез, дубів, багато плодових кущів вже приносили нам плоди, багато клумби, квіти, рідкісні рослини. І все це нас радувало, ми вкладали сюди і свою фізичну працю. Пожежі тут стаються щороку. Їх встигали швидко погасити власними силами, і вогонь не розповсюджувався далі. Цього року впоратись із займанням не змогли через сильний вітер, каже постраждалий Петро Вельський. Вигоріло б, можна сказати, наше все поселення. Якби масштаби дуже великі, так як я бачу, десь приблизно гектарів 50 землі вигоріло, і дерева постраждали, бачите самі як. Які потужні сосни, їм вже більше 11 років, вони тут були посаджені, і йолки, і ялинки, і сосни, і все це згоріло, і, мабуть, вони вже і не відновляться. Старожилом у поселенні вважається пасічник Юрій Шитий. Він тут господарює 15 років, має 20 бджолиних сімей. Розповідає, 5 вуликів стояли на шляху вогню, одна з бджолиних сімей ледь не загинула під час пожежі. Пустий у ліс, гориля. Порожні вулики згоріли, а так сім'ї цілі, хоча один вулик ледь не згорів. Загорівся, але видно вітер змінився. 10 років вирощував рідкісні породи декоративних та фруктових дерев на своїй ділянці площею 2 гектари Сергій Нагорний. Вогонь знищив більшість рослин та його прихисток – хатину з очерету. Чоловік планував влітку зайнятися пасікою. Тепер, каже, потрібно чекати кілька років, щоб земля відродилася після пожежі. 10 років праці фактично, знаєте, воно пішло. Треба по-новому. Для того, щоб бджоли туди можна було поселити, то щоб їх вітром не здувало. Там обов'язково захист треба, а щоб він піднявся, треба хоча б років 5. Найменше постраждала від вогню ділянка Андрія Візнюка, де господар вирощував фруктові дерева та відновлював ліс. За його словами, з 2 гектарів вигоріло 30 соток. Велика частина насаджень була втрачена, що це вся наша багаторічна праця за більше ніж 8 років. Основна частина була пошкоджена. Скоріше всього, відновленню не підлягає. Постраждалий внаслідок пожежі Петровальський додає. Хочеться насамперед звернутися до людей, які побачать ці сюжети страшні, і якби, щоб думали, коли вони беруть сірники в руки, і що вони можуть зробити ці сірники якби, з тими деревами, які доглядалися стільки багато років. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Понад 2,5 мільйони гривень – такі збитки від пожеж, що виникли на Хмельниччині внаслідок спалювання сухої трави від початку цього року. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника Хмельницького міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. За його словами, навесні щодня на службу 101 надходять понад 30 викликів про пожежі і загорання. Вартість кожного виїзду пожежного автомобіля складає 31 тисячу гривень. Зовсім не можна розпалювати багаття, тому що це призводить до масштабних пожеж, які розповсюджуються на будівлі та споруди, які знаходяться поруч. Штрафні санкції для паліїв, які розводять багаття, складає від 10 неоподаткованих мінімум до 20. За інформацією, яку надав керівник прес-служби головного управління ДСНС у Хмельницькій області Олександр Гулько, з початку 2019 року на Хмельниччині зафіксували 131 пожежу внаслідок спалювання сухої трави та очерету. Штраф або позбавлення волі за правопорушення у сфері довкілля, зокрема за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення, передбачає стаття 245 Кримінального кодексу України. Про це говорить начальник відділу Державної екологічної інспекції області Наталя Сологуб. Знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За словами Наталі Сологуб, ця стаття передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.
400 метрів тролейбусної контактної мережі, яка сьогодні в день обірвалась через вантажівку, відновили у Хмельницькому. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, тролейбуси курсують за звичним графіком. Нагадаю, вантажне авто пошкодило праву сторону контактної мережі від заводу «Новатор» до розвороту тролейбусів біля заводу «Катіон» на вулиці Тернопільській. Як розповів Віктор Паламарчук, водій вантажівки погодився компенсувати збитки, які зазнало комунальне підприємство «Електротранс». На 22 квітня з 9-го перенесли відправку веснянолітніх призовників до Збройних сил України. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України у місті Хмельницькому Андрій Агеєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки. Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, поки інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків веснянолітнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. Офіційні теледебати кандидатів у президенти України мають відбутись у студії Суспільного мовника. Про це на брифінгу сказала голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Дебати проведуть перед другим туром 19 квітня о 20-й годині. Тривалість ефіру не менш як 60 хвилин. Скільки в держбюджеті закладено грошей і чи відбудуться дебати, якщо ніхто з кандидатів не прийде, знає Дар'я Коваль. На брифінгу голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук пояснює, за якими принципами мають бути проведені теледебати між кандидатами 19 квітня о 20-й годині. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Свою позицію щодо теледебатів висловив і голова правління Національної суспільної телекомпанії Зора Паласанія. Теж позицію суспільного мовника України готові по всіх 4 пунктах, які зараз були перераховані тут, і готові до будь-яких викликів. Ці дебати оплачуються з держбюджету. Коштуватимуть вони майже 6 мільйонів гривень, повідомив голова правління Суспільного Зора Паласанія. За його словами, якщо жоден із кандидатів не прийде на теледебати, ефір все одно відбудеться. У нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру. Ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова: перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати. Водночас голова ЦВК Тетяна Сліпачук сказала, кандидати можуть зустрітися і в НСК Олімпійській, тоді це буде передвиборна агітація, за яку доведеться платити з виборчих фондів. Коли кандидати домовляються між собою по проведенню, то що ми з вами говоримо, за рахунок виборчих фондів, якоїсь суспільної акції, я не знаю, що воно буде, дебати, ток-шоу, це різні формати відповідно до того, як вони домовляться. Вони організують все. У законі не передбачено покарання для кандидатів у президенти, які не приходять на теледебати в студію Суспільного. Тривають експертизи із встановлення причетних до трансляції порно на відеоборді у центрі Хмельницького. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Термін проведення експертизи у поліції не називають. Відразу було слідчим призначено 2 експертизи – це мистецтвознавча експертиза та експертиза комп'ютерно-технічна. Наразі експертизи ще тривають, тому в подальшому по приходу експертиз буде проводитися досудове розслідування. Опитано було всіх працівників, хто мав доступ до цього кабінету, і вилучено відео все з магазинів, які були.
Нагадаю, 11 березня від жителя Хмельницького надійшло звернення до патрульної поліції про трансляцію матеріалів порнографічного характеру на відеоборді на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. За словами Людмили Берестовської, слідчі дії тривають. Людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, загрожує обмеження волі строком до 5 років. З 20 квітня хмельничани платитимуть більше за вивезення твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, таке рішення прийняли на міськвиконкомі. Там тарифи зміняться в більшу сторону. В середньому це 5 гривень 57 копійок. Причиною для того, щоб змінилися тарифи, є зростання заробітної плати, зростання цін на паливно-мастильні матеріали, зростання цін на запчастини. Мається на увазі порівняння з попереднім тарифом, який приймався минулого року. Збільшувати вартість послуг з вивезення сміття до кінця року поки не планують, каже Олександр Зімін. Все буде залежати від ситуації, яка буде складатися на подальше в державі з цінами на паливно-мастильні матеріали і заробітної плати. Останній раз підняття було минулого року. В червні місяці було підняття таким самим чином, тому що зростала мінімальна заробітна плата, паливно-мастильні матеріали, що є основною причиною. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!